у нас конфлікт. Тут вибору не знаю, чи грають роль. Тут як президент, головнокомандуючий. Якщо не зміниться ситуація, вибори це пусте. Я думаю, що да, треба вірити, що покращиться. Ну, то буде залежати, хто попаде у Верховну Раду. Я попаду то, такі ж, що і були, та змінень не буде ніяких. Хотіло б, щоб все змінило. Не прийняли новий закон, а це й побачимо. Може, і люди зміняться, може, ті самі побачать уже по-другому світ. Депутатів можна санкціонувати, карати, можна їх виганяти, але від того не зміняться діла. Тут треба усім народам, націям змінитися в Україні, щоб була друга держава. То 100% зміниться, я вірю. Ну, не з Порошенко. Там мільйони грошей платять за те, щоб були в Верховній Раді. Ну, вони ж не дадуть. Мати не може від цицьки відірвати свою дитину. Ну, на краще, я сподіваюся, що зміниться. Навірно, зміниться. Якщо будуть нормальні партійні сили, які дійсно захочуть працювати разом, то я думаю, що зміниться. Якщо буде у правительстві люди молоді, такі, щоб хотіли робити, знали робити, тоді буде в державі порядок. На даний час вибори нічого нам не поміняють. Ну, то нам потрібно поміняти чуть-чуть систему і, мені здається, світогляд наших людей. Повинна, так. Да. Допомога ж буде. Що одна людина може зробити на цілу країну. Ситуація зараз в країні, що далеко дивитися, щось, не знаю. Надіємося на краще, а як воно буде, не знаю.